My je ratowniki medyczni, my je pożarniki. Приїхали ми до вас показати вам швидку допомогу, показати вам, як приступати до допомоги, коли хтось буде потребував. Хочемо також вам усвідомити, що це є дуже важлива річ, щоб всі могли допомогти іншим. Будемо тренувати заопатрування ран, будемо тренувати на амбулах, як маємо проводити першу допомогу. І як маємо ще заховувати до приїхання Шведів. На сьогодні тут є 4. Є Бартек, Мачек, Андрій. Вони є ратівники, а я і Барток є пожежник. Масаж серця і штучне дихання. Вкриватися термоплівкою і закривати рани. Для того, щоб зберегти тепло. А якщо гаряче, треба іншу сторону пульта обернути і буде чуть прохладно. Чотири манекени, я використаю заняття з вашою медичною допомогою. І як тобі такі заняття? Звай адреналін. Дітям дуже подобається, вони дуже зацікавлені, їм дуже хочеться це робити. Вони такі дуже жваві до пізнання, вони хочуть щось пізнати нове, щось дізнатися, навчитися. І це дуже важливо для них, тому що вони виходять після 9 класу в доросле життя і їм необхідно вміти надавати першу допомогу. Тим більше, що це дітки з особливими потребами і досить часто в них є так само сестрички, братики, які також мають якісь проблеми зі здоров'ям. І надання першої медичної допомоги – це є дуже важливо.